8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Сьогодні, 31 травня, з 12 до 14 на базі міської лікарні швидкої медичної допомоги відбудуться гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. На часть навчань залучать спеціальну і пожежну техніку. Відпрацьовуватимуть гасіння умовної пожежі в лікарні. Містян просять з розумінням поставитись до навчань і не піддаватись паниці. І у дитячому містечку Казка розпочали святкування Дня захисту дітей. Першими гостями стали діти з інвалідністю. Пограти і поспівати прийшло 20 особливих діток. На одному з майданчиків дитячого містечка зібралися діти з інвалідністю. Для них сьогодні і підготовлена ця концертна програма. Вже почалися літні канікули. Хочеться діткам зробити такий святковий настрій перед літніми канікулами. І щоб вони трохи розслабились все ж таки. Тому що у нас, бачите, як виходить, діти з інвалідністю, хто на інклюзії навчається. Тобто цілий рік в школу, реабілітація і багато інших занять. Тобто їм ніколи відпочивати. У них мало таких ось веселих моментів у житті. Малеча ділилася планами на літо. Літо я проводжу добре. Я люблю гуляти на стадіоні, ходити на ходунках там. Літо – моя найбільш улюблена пора року, тому що це канікули. Зазвичай мама мене цього літа і минулого відправляє до табору «Дельфін». Ось. Ну а так я проводжу літо загалом вдома, з родиною. Можу на дачу поїхати. Умнички! Красиво девочки танцевали? Точно? А мы умеем танцевать? Ми вже знаємо діток, знаємо пріоритети, ми знаємо, що вони полюбляють. Тому готували вже програму з чітким поняттям, що ж нам треба. Ми підготували анімацію з улюбленими дитячими героями – Машенькою та динозавриком. Це легка розважальна програма, інтерактивна, з рухливими іграми, що розраховані саме на діток з інвалідністю. Банан, я банан, банан, чищу банан, чищу банан, банан. Вручення подарунків і фінальна пісня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. З 25 по 29 травня в місті Вишгород на Київському водосховищі відбувалися всеукраїнські змагання з вітрильного спорту «Київський вітрильний тиждень». Серед яхтсменів і вихованців Миколаївської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Миколаївська команда вночі повернулася з Києва. Сьогодні не відпочивають, а доводять до ладу яхти після перегонів. Щороку змагання з вітрильного спорту відбуваються з метою його популяризації та розвитку. Під час регати триває відбір до національної збірної. В цьому році Миколаїв представляли 30 яхтсменів молодшої та старшої груп. Взяли призові місця. Молодша група. Ми привезли перше, друге місце. Центіпін Іван був перший, Слісаревський Володимир був другий. І в старшій групі є Михайло Хасанов. Займається у Калінічева Павла Кузьміча, старший тренер нашої Миколаївської області. Теж у важкій боротьбі посів друге місце. Міг би і краще. На даний період часу у нас багато молодших дітей, і вони дуже гідно виступають по відношенню до інших регіонів. Регата тривала 4 дні. Було дуже складно потрапити на перше місце. Я відбираюся на чемпіонат світу, він буде в Європі. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.